членстве организации «Арт-клуб Дюталон» композитор Сергей Горюнович. Авторская поэма «In memory of Dmitry Tyomkin» Кременчужанину від Кременчужанина. Зустрічайте. Сергей Горюнович.
за таку чудову презентацію його власного твору нашій кременчуцькій публіці. Дякуємо за те, що він, як творча людина, сучасний український композитор, своїми численними виступами і концертами представляє і Україну, і Кременчук у Європі. Сергій